Втома, стрес, депресія та просто поганий настрій. Подібні симптоми знайомі чи не кожному з нас. І кожен з нас шукає свій спосіб боротьби із ними. Але, як кажуть психологи, більшість в таких ситуаціях рятується цукерками. Тож, про маленьке задоволення в блискучій обгорці, яке здатне змусити нас подивитися на життя іншими очима, наш наступний матеріал. Тетяна Шкульна щодня в царстві цукерок. Вона їх продає, тому як ніхто знає, за що віничани полюбляють солодке. Тому що вони виводять з депресивного стану. Дайте мені, будь ласка, снікерс, шоколадні конфетки, кіндер і... Семирічний Юлік солоденьке сприймає як винагороду, а похід у магазин – за щастя. Зізнається, цукерки полюбляє за те, що вони солодкі. Але свою денну норму хлопчик знає точно. Після йде дві конфети, ну за день я можу з'їсти 8 або 7. Свій ліміт у солоденькому знає і ось ця жінка. Дієтолог Галина Заволова енергію черпає з шафи. Там завжди є склянка з грецькими горіхами, залитими медом. Каже, одна столова ложка такої суміші на день – і ти енерджайзер. Коли людина вживає менше, ніж 100 грам вуглеводів на добу, в неї може з часом бути дуже такі, говориться, прояви слабкості, вона може бути дразлива така, в неї можуть руки-ноги трястися, в неї можуть боліти голова. Тобто це недостатня кількість вуглеводів і починає що страдати в першу чергу центральна нервова система. В такому випадку дієтолог радить покласти під язик грудочку цукру, аби пришвидшити його концентрацію в крові, а відтак активізувати роботу мозку. Він працює саме на глюкозі. Фахівці кажуть, якщо полоскати рота підсолоджену цукром водою, тоді і логічні завдання краще розв'язуються. Для дорослої нормальної людини потрібно десь 400-450 грам вуглеводів на добу. Тобто це і простих, і складних. Але ж вуглеводи бувають не тільки в цукерках, вони бувають і в фруктах, і в овочах, і в зернових, і в всіх-всіх-всіх продуктах харчування, які до складу входять і вуглеводи. Коли вуглеводи в нормі, тоді й так званий гормон щастя не забариться, говорить дієтолог. І радить, коли енергія скінчилась, з'їсти чорний шоколад. В ньому багато калію, а це харчі для нервової системи та серця. Насолода, просто насолода і якась хвилина відпочинку. Маленьке задоволення в блискучій обгорці полюбляє психолог Алла Куриленко, але не вважає цукерки панацеєю від поганого настрою. Певна, заїдати стреси – не вихід. Порція ендорфінів тимчасова. Для того, щоб дійсно відчути внутрішній спокій, задоволення повноцінно, ми мали би звернути увагу, саме в якому настрої, в якому стані ми вживаємо солодощі. Якщо ми їх будемо вживати усвідомлено, то тоді наше життя стане солодке вже просто від того, що ми є усвідомлені. Але треба пам'ятати, солоденьке не тільки покращує самопочуття, але й додає зайві кілограми, а вони спричиняють розчарування та депресії. Олена Гук, Віталій Білоконь, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко, телеканал Віта.